Цифри та числа мають вплив на наше життя, і загалом ми можемо запрограмувати його на позитив. Саме те, як відбуваються трансформації в нашому житті, поговоримо з нашим наступним гостем. Це Сергій Ляной, ігропрактик і нумеролог. Дуже дякуємо, що ви сьогодні з нами. Добре, і будемо говорити про те, і наскільки це важливо, наскільки важливо людині навіть в найтяжчі часи, в такі ситуації, коли все потрібно зробити, потрібно швидко зреагувати, а все ж запрограмувати своє життя на позитив. На як цифри та числа впливають на наше життя? Дивіться, є такий закон, закон віри. І він звучить так. По вірі вашій буде вам. Той, хто вірить, то в нього буде відбуватися те, в що він вірить. Є люди, які вірять у те, що цифри – це не, ну, деяка магія. Але якщо повивчати східну філософію, то там кожна цифра – це лише вібрація, деяка енергія планети, яка впливає на людину. Є така наука – астрологія, да? Це наука про вплив планет на людину. А нумерологія – це коли ми проявлюємо вібрацію планети через якусь циферку. Тобто на нас постійно впливають вібрації якихось планет. І щоб подивитися, які вібрації конкретно впливають, ми можемо звернутися до астролога чи до нумеролога і це проявити. Нумерологи проявляють через цифри, тобто цифри – це вібрації планет, які на нас впливають. І людина з'явилася на світ, в неї є дата народження. Ця дата складена з якихось цифр. Є цифра народження, є цифра года, є цифра місяця, і ці цифри, звісно ж, впливають на нас, навіть впливають наші ім'я по батькові, наше прізвище впливає, бо звуки – теж вібрації, їх можна відцифрувати, і це теж впливає. І якщо ми змінюємо, наприклад, ім'я, додаємо літеру, чи повністю змінюємо, або дівчина виходить заміж, і вона змінює прізвище. І тоді змінюється і її життя. Тобто, ну, отака магія. Але якщо вона для тих, хто в неї вірить. Ну, я вірю, бо я нумеролог, і в мене є купа доказів того, що це працює. Пане Сергію, з приводу доказів, тоді скажіть, наскільки це працює? От зараз ми всі живемо в таких дуже тяжкий для України, і взагалі для усього світу час. Отож, впливають цифри якимось чином? Ну, хтось із нумерологів знав, що буде так? І скільки ще це буде тривати? Дивіться, можна передбачити якісь події. Ну, наприклад, ми беремо світ, у світа є якесь своє життя, східна філософія стверджує, що Земля, планета – це такий живий організм. І на ній живемо ми. Кожен з нас, живучи у цьому великому світі, ще живе у такому своєму, такому маленькому світі, індивідуальному світі. І на кожного вплив іде свій. Тобто є загальний вплив на планету. Те, що зараз відбувається, ви бачите, так, в ЗМІ, і ви робите новості, і ви бачите, що відбувається. Але на кожну людину цей вплив ще є індивідуальний. І тому, коли ми, ну, наприклад, астрологи, нумерологи, ми бачимо людину, і ми бачимо якісь віхи, події, які будуть відбуватися в її житті, ми можемо про це сказати. Ми можемо казати, що може трапитися оце, оце і оце. Але є ще така штука, як вільний вибір. Вільний вибір людини. Тобто людина потрапляє в якусь ситуацію. Ну, в сварку в якусь вона потрапила. Але це сварку можна передбачити. Але як вона поведеться у цій сварці? Чи вона буде відповідати агресії? Чи вона проігнорує, пройде поспіль? Чи вона може взагалі якось по-доброму віднесеться до тих людей, які агресують? Це залежить від її свідомості. І це передбачити, ну, практично неможливо. Тобто загальні події можливо, реакції неможливо. І в цьому весь сенс індивідуального просчету, прорахунку. Людина має розуміти, що в неї є якийсь невеличкий, але в неї є вибір між першим, другим та третім. Ну, назвемо його там темним, середнім і світлим. Так? Пам'ятаєте, це була така притча, така, коли дитина прийшла до діда і каже: «Діду, підкажи мені саму велику таємницю». Дід каже: «О, сама велика таємниця в тому, що в тобі, в кожній людині завжди б'ються два вовки. Один вовк
темний, злий, а другий світлий і добрий. І дитина каже: «Так який ж взагалі переможе?» «А, – сказав дідо, – вся справа в тому, що переможе той, якого ти більше годуєш». Тобто у нас є маленький, але вибір. І оцього ми не можемо передбачити ні астрологи, ні нумерологи. Майже ніхто не знає, як поведеться людина. Ми можемо давати якісь рекомендації, ми можемо казати, а отак робіть, а отак краще не робіть. Але події все одно можна передбачити. Ось можна. Війну передбачало багато людей і казали, що так буде, буде пік, буде там спалах і все інше. І ось тривалість. Чи можуть зараз говорити люди про, ну саме ті люди, фахівці, які займаються цими питаннями, от саме над чим вони працюють, орієнтуються, от на що вони дивляться, що впливає? Це така об'ємна тема. Ну, можливо, ми коротко зможемо. 3 години можна про це розповідати, такі ми з вами зараз струнки заділи. Дивіться, це було передбачено не тими навіть астрологами, чи нумерологами, чи якимись провидцями, які живуть зараз. Це було, якщо вірити, знову ж таки, східній філософії, є таке словосполучення, ведичні знання, то це було у цих писаннях ведичних передбачено дуже-дуже давно, це 5000 років майже тому. І там було написано про те, що весь от життя світу, воно ділиться на такі епохи. Вони дляться десь по 400-450 тисяч років. Ці епохи називаються юги. І є золотий вік, срібний вік, бронзовий вік і металевий вік. І от 5000 років тому почався оцей металевий вік. На сході називається це Калі-Юга. І вони передбачали, що Калі-Юга – це вік, коли буде така масова деградація, коли люди не будуть звертатися до якихось високих цінностей, а їх буде що цікавити? Тільки щось таке корисне, матеріальне, схопити, обманути. І вони будуть проявляти не найкращі свої якості. І це було передбачено дуже-дуже давно. А от те, що зараз відбувається, то дуже цікава історія. В тім же, якщо звертатися до ведичних писань, то там було написано, що у цій калі-юзі, тобто кожна четверта, от четверта калі-юзі, це дуже великі проміжки часу, буде вкраплення такого, золотого, трошки позолоченого віку. І це вкраплення, якщо вірити, от ви просили якісь точні цифри, це вкраплення вже почалося, і зараз ми в ньому перебуваємо. І що робиться? Дивіться, якщо ми ще й подивимося на інші якісь такі істочники, то є таке поняття, як резонанси Шумана. Знаєте, що це таке? Це пульс землі. Земля пульсує, електромагнітні волни такої низької частоти, які між землею та іоносферою вони проходять, і це пульс землі. Вони були постійні до десь початку 90-х років, але вони почали рости. Тобто вібрація землі почала змінюватися. Це якщо яблуко мало постійно такий розмір, і воно входило в якесь таке кільце, нормально. Але це кільце, наприклад, звужується. І якщо ми будемо втискати туди яблуко, що буде? Воно обріжеться, якесь лишнє буде обрізатися з яблука. Це, не знаю, наскільки це сприйметься. Давайте так, це ми фантазуємо. Оце ми зараз фантазуємо. Просто хтось вірить, хтось не вірить. Просто фантазуємо, як версія, так? І оці вібрації підвищуються. Якщо людина в своєму розумінні, в тому, що я казав, пам'ятаєте, 2 вовки, якщо вона не втискається в ці вібрації, то щось може трапитися. І ви бачите, що відбуваються якісь катаклізми, глобальні катаклізми, епідемії, війни. Ми бачимо це всі. І дуже багато людей, на жаль, з ними це трапляється, але це було передбачено дуже-дуже давно. Дуже-дуже давно. На наш час ще вистачить отого золотого вкраплення, про яке дивіться, ви казали? Дивіться, кажуть, якщо вірити східній, знову ж таки, східній філософії, якщо такі прям точні цифри казати, то це оце трусіння, десь вібрації такі, вони будуть десь до 2052 року. Але це все дуже відносне, десь ще
30 років. Ще 30 років? Так. А потім вже прям... От. Може, ми це і побачимо. Може, ми це і побачимо. Є ще третя така версія про ери. Да? Ми жили в еру риб. Вона почалася, коли прийшов Ісус. Ера риб і значок риб в нього. Да? І це народжувалися релігії, мусульманство, християнство, різні релігії. І вони були як таке таємне знання. Вода, стихія води, мутна вода, нічого не видно. Якісь тайні секти, масони, ілюмінати, все це таке. І девіз цієї епохи риб був який? Розділяй властвуй. Хто більше собі пастви загріб, той і править. Але, знову ж таки, ми перейшли зараз, вже в 2020 році, ви побачили це, коли ковід почався, ми перейшли в епоху водолія. Епоха водолія – це стихія водолій, вроді як з водою зв'язаний, але це стихія повітря. І це щось легке. Розвиток штучного інтелекту, розвиток інтелекту взагалі, розвиток якихось зв'язків. Індивідуми переходять в корпорації, в об'єднання. І девіз цього віку, оцього ери водолію, він такий – об'єднуйся та створюй, об'єднуйся та створюй. І за епохою водолія наступить епоха Козерога. І це вже буде стихія Землі. А там техногенність, там гроші, там все. І зараз, знов-таки, ми знаходимося на переході від такого божественного к такому чомусь дуже такому сильно міцному, руйнуючому. І в нас, знову ж таки, є вибір. У кожного є вибір для себе. Що обираю я, як я буду себе вести, які якості я буду в собі воспитувати, що я буду вірити. Це кожна людина може вибирати для себе. Цей переход, він і туди, і туди, і туди. І я показав вам з трьох сторін таких. Да? І там є перехід. Звичайно, кожна людина для себе обере те, що потрібно. І будемо сподіватися, що цей вибір буде правильним для кожної людини. Чи можна все ж пройти ось ті трансформації не з шкоди для себе, а лише змінюючись в позитиві, змінюючись на краще, знаходити і розвивати в собі кращі якості, і пережити це так гідно, щоб потім ваше наступне бачення цієї ситуації вже вам було легшим. І прощайтесь, будь ласка, чаєм. Звісно, дякую. Звісно ж можна. Дуже смачний. Я можу порекомендувати книгу? Колись давно я читав книгу, її автор Віктор Франкл, і вона називається «Скажи життю так». «Скажи життю так». Це книга про психолога, який попав до концтабору, здається мені, Освенциму, і він там пережив, і він робив записки, і потім це опублікував як книгу, і він давав лекції, потім після війни його звільнили, він вижив. І він написав ці книзі «Як вижити». Тобто, якщо її почитати, там дуже корисні параметри. Зараз, до речі, логотерапія розвивається за його вченням. Це ж засновник логотерапії Віктор Франкл. І основна ідея логотерапії – це яка? Ну, людина повинна щось робити, діяти. Тобто, вона ні в якому разі не повинна зациклюватись на цій проблемі, а робити усе можливе для того, щоб розвиватись далі. А вже ж, знайти сенс. Сенс у кожній дії. Я встаю з ліжка і заправляю його. Для чого? Щоб було чисто. Я приймаю душ. Для чого? Щоб бути чистим. Я беру якісь позитивні думки. Для чого? Щоб були чистими думки. Сенс. Людина повинна була знайти сенс. І цей сенс для того, щоб жити. Пам'ятаєте, коли їх розлучали з дружиною, вони приїхали до концтабору, і їх розлучали з дружиною, що він їй кричав? Він кричав їй вижити любим способом. Любим. Бо він знав, що вона молода жінка. До неї можуть залицятися, зґвалтувати все, що... І щоб у неї не було чувства провини, за це він їй сказав вижити у любий спосіб, у любий мати сенс для того, щоб вижити. І він цьому навчав тих, хто був рядом і поруч з ним, і він бачив тих, хто мав якийсь сенс. Вони мали сенс у кожну хвилину. Вони що зробили, і вони намагалися зробити це якісно. Вони допомагали комусь. Сенс, до речі, ще один принцип логотерапії – знайти якісь зовнішні зацепки. Для чого жити? Є діти, є сім'я,
До речі, багато сімей зараз розвалюється, бо немає сенсу. Люди втрачають його просто. Знайти сенс. Є діти, є сім'я, є батьки. Той же Франкл, коли йому запропонували переїжджати до США, і він подумав, а батьків не беруть, вони залишаються у Вені і у Відні. І він тоді подумав, і він вирішив, що вони зараз його сенс. І він залишився з батьками, бо вони на той час були його сенсом. Знайти сенс і вижити в будь-який спосіб. Це для мене дуже такі, здається, справді, корисні поради. Так, важливі речі, на які не просто потрібно звертати увагу, а треба жити за ними. І якщо зараз люди будуть не просто сподіватися, а робити усе можливе, то, звичайно, що вони будуть і жити, і розвиватися, і робити усе необхідне. І тоді їхнє життя набуде зовсім іншого змісту і якості. Так, і давайте з'єднаємо те, що ми сказали, і з нумерологією. Ми ж почали з нумерології. Так, будь ласка, дивіться, пане давайте об'єднаємо. Так. У кожного з нас є дата народження. Ну, угу. День, в який він народився. Першого числа чи другого числа. Якщо людина народилася, ну, ви, той, хто нас дивиться зараз, ви народилися в дату, яка там 22, то це 2 плюс 2 буде 4. 2 плюс 3 буде 5. Тобто це треба зробити до одної цифри, одну. Так? Угу. І давайте одним словом знайдемо сенс для кожної. Наша дата народження – це наш талант. Тобто людина, яка народилася в якусь дату, ця дата дає йому якісь такі скіли, якості, які є його талантом. І дивіться, одиниця. Перше, яке? Десяте, дев'ятнадцяте. Це лідер. Тобто грамотний лідер, вести за собою, не бути тираном, а бути грамотним лідером. І це його сенс. Двічка, друге, яке там, одинадцяте, двічка – це дипломат. Він може домовитися будь-з ким, не підчинятися і не назидати, домовлятися, переговори, з'єднувати. Трійка – оптиміст. Той, хто може надихнути, класний друг, той, хто може розвеселити. Четвірка – дуже така стійка конструкція, той, хто, на кого можна покластися, той, хто стабільний, той, хто вміє зекономити, підрахувати, що треба сказати. П'ятірка – це той, хто може донести інформацію, це той, хто може розповісти, це той, хто може в чомусь переконати. Шість – це про піклування, це про внутрішнє тепло, сімейність, піклування. Це той, хто може зрозуміти, психологи, зігріти, зрозуміти, якось погладити. Сімка – це сама духовна така цифра. Це той, хто може докопатися до істини і потім цю істину до когось донести. То, чим ми зараз займаємося, докапуємося і доносимо. Вісімка – це той, хто знає, що таке гроші, вміє ними управляти, вміє управляти іншими. Тобто такий керівник. І дев'ятка – це… Ну, назвемо його воїн світла, людина, у якої велике серце. І якщо вона із цього великого серця буде звертатися до світу через любов, через співчуття, то цим вона може бути корисна. У одному слові ми дали сенс різним людям через різні цифри. Я вам дуже дякую. Сергій Ляной сьогодні був у нашій студії, нумеролог та ігропрактик. Дякуємо за сенси, дякуємо, що те, що ви зараз сказали, я впевнена, допоможе кожній людині. А ми зустрінемося з вами вже дякую за вам. Декілька хвилин.